вітаю. 12 січня, 1050-й день анексії Криму. Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». У студії Софія Обляєва. Сьогодні у випуску. Фігурантам Хізбут Тахрір закидають насильницьке захоплення російської влади. Дощ – заборонений телеканал в Україні. Телеканал «Дощ» не визнає територіальної цілісності України. Вимушені переселенці можуть розраховувати на безкоштовного адвоката. Насильницьке захоплення влади Росії. Так називається стаття, яку з 13 січня додатково інкримінуватимуть кримським татарам-мусульманам, фігурантам справи Хізбут Тахрір. Санкції цієї статті передбачають позбавлення волі від 12 до 20 років. Про це повідомив кримський адвокат Еміль Курбідінов. Після анексії Криму Росією окупаційні спецслужби півострова запроторили за грати 18 кримських мусульман за начебто причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Ми зв'язалися із дружиною одного з фігурантів справи Вадима Сірука. Чотири чоловіка, або шість, ще не знаю, кого точно обвинять по другій статті. Ці люди просто фізично не можуть займатися захватом влади в Росії. Тобто я це розцінюю як психологічне давлення, тому що ні один із обвиняемых не дали никаких показаний, то есть все пошли по 51 статье. Ще в добавлении к статье по терроризму, это достаточно серьезное обвинение. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення заборонила російський телеканал «Дощ» через невизнання Криму українським. Нацрада зобов'язала українських провайдерів впродовж місяця припинити ретрансляцію російського опозиційного телеканалу, а також трансляцію російської реклами. Член Нацради Сергій Костинський повідомив, що у ефірі «Дождя» адміністративний кордон між Херсонщиною та Кримом зображувався як кордон між Україною та Росією. Крім того, журналісти телеканалу незаконно відвідували анексований півострів з території Москви. За два роки, вибачте, можна було привести свою діяльність у відповідність до вимог українського законодавства. Це про питання, знаєте, просто правової культури і поваги до держави Україна. Немає культури, немає поваги. Вибачте, працюйте там, де вам дозволено працювати. Я знаю два телеканали, які працювали в Криму і не йшли на компроміси. Це телеканал АТР і Чорноморське ТРК. Два телеканали, які не визнали окупацію Криму, анексію Криму. Так, вони були вимушені покинути Крим. Відтепер задарма. Вимушені переселенці з січня можуть скористатися послугами адвоката у суді за рахунок держави. В Україні діють зміни у законодавстві, що дають право цій категорії людей на безоплатну вторинну правову допомогу. Спеціальні центри вже готові до напливу відвідувачів. В одному з таких центрів побував наш Роман Спірідонов. Дмитро з дружиною і трьома маленькими дітьми виїхав з Донецька влітку 14-го. За кілька тижнів до того, як в їхній будинок потрапив снаряд. Уже в Києві його сім'ї знадобилася допомога юристів. Я раніше к вам обращався, і мені зараз позвонили, сказали, що є можливість предоставити безоплатну правову допомогу. Дружина Дмитра, Марина, працювала в одному з донецьких вишів. Коли університет переїжджав із зони АТО, була у декреті. А коли прийшов час виходити, з'ясувалося, що відділ кадрів забув забрати її документи. Родині вдалося привезти трудову з Донецька, але Марину відмовилися відновити на роботі. Півгода їм писали письма, обращались з ним, просили допомогти. Спочатку були просто відписки, а потім вони скотились до угроз. Дмитро вирішив судитися. Звернувся за послугами до державного адвоката. Він, як багатодітний батько, за це не платитиме. Я думаю, що, можливо, нашу проблему можна вирішити. І в відповідності, що ви мені дадіть ті документи. Безкоштовною правовою допомогою відтепер можуть скористуватися усі охочі переселенці. Це представництво інтересів особи в суді. Тобто це як допомога в складанні, скажімо, позовної заяви, так і безпосередньо робота адвоката в суді. Така правова допомога може розпочатися, надаватися на будь-якій стадії процесу і, відповідно, буде продовжуватися до вирішення питання по суті, а точніше до вичерпання національних засобів.
У Мін'юсті запевняють, фахівці готові врахувати і специфіку проблем, з якими звертаються переселенці. Ми визначили в кожному регіоні групи адвокатів, які працюють саме з такою категорією. Відповідно, вони спеціалізуються на подібних справах. Крім того, за підтримки Ради Європи ми підготували і з певною регулярністю проводимо тренінги для адвокатів, саме спрямовані на те, щоб адвокати мали можливість допомогти вирішити специфічні проблеми, які виникають у внутрішньопереміщених осіб. Вже відкрито близько 400 бюро правової допомоги. Дізнатися їхні адреси та отримати консультацію можна за телефоном гарячої лінії. Роман Спіридонов, Іслям Пінкаль, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Бійкою закінчилися дебати навколо змін до Конституції Туреччини, що передбачають перехід від парламентської до президентської системи правління. Депутати від правлячої партії «Справедливості і розвитку» почали гамселити опозиціонерів від Республіканської народної партії. Останні побоюються, що зміни нададуть занадто широкі повноваження президентові країни Реджепу Ердогану. Незважаючи на бійку, парламент Туреччини зміг проголосувати за 3 статті законопроекту про зміни до Конституції. Нині дебати тривають. За 9 днів до інаугурації обраний президент США Дональд Трамп дав першу офіційну прес-конференцію. На думку експертів, зустрічі з журналістами перетворилася на спробу відмитися від нібито існуючого в Росії на нього компромату. Трамп неохоче коментував цю тему, посилаючись на нібито секретність інформації. У той же час 45-й президент Америки визнав кібервтручання Росії за наказом Путіна, проте висловив надію, що його відносини з російським колегою складатимуться добре. Якщо Путін полюбить Дональда Трампа, то що це? Це називається актив, не зобов'язання. Далі, я не знаю, чи буду мати добрі відносини з Володимиром Путіним. Сподіваюся, що буду, але також є значна можливість, що ні. Росія може допомогти нам боротися з угрупованням «Ісламська держава», що є, між іншим, питанням номер один – складним. Прес-конференція запам'яталася і перепалкою президента з журналістом CNN. Видання, на думку Трампа, ширить фейкові новини, бо одним з найперших повідомила про наявність компромата Кремля на Дональда Трампа. Go ahead. No, not you. Your organization is terrible. Let's go. Don't be rude. No, I'm not going to give you a question. You are fake news. Go ahead. На виборах за Трампа віддали голоси 46% виборців. На сьогодні його рейтинг становить лише 37%. Такі цифри поширило одне з американських агенцій після проведеного опитування. Це найнижчий за всю історію Америки рейтинг майбутнього президента, який тільки готується обійняти свою посаду. Тема України на прес-конференції Трампа не піднімалася, проте про Україну та окупований Крим нагадали одному з головних членів команди новоспеченого президента, кандидатові на посаду державного секретаря Рексу Тілерсону. Для призначення екс-голові компанії ExxonMobil необхідне схвалення сенаторів, більшість яких стурбовані бізнес-інтересами Тілерсона з Росією. Кандидат на посаду держсекретаря мав серйозні енергетичні бізнес-проекти в Росії, виступав проти західних санкцій, накладених від надії Кремля в Україні. Росія повинна знати, що ми віддані нашим переконанням і зобов'язанням перед союзниками. А Росія повинна бути притягнута до відповідальності за свої дії. Я думаю, що відсутність дуже твердої і потужної відповіді на анексію Криму керівництво Росії розцінило як слабку відповідь. Українські експерти вважають, що заяви кандидата на посаду держсекретаря США Рекса Тілерсона про Крим – це лише спроба пройти затвердження американського сенату. Не схвально відреагували на заяву Тілерсона щодо Криму, повідомляють РІА Новини. Ми знаємо, що обговорення закінчилось. Це його позиція, ми беремо до відома. Зрозуміло, російська сторона продовжить терпляче роз'яснювати суть цього питання. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у Замані вже за 2 години. Будьте з АТР. До завтра.